В Україні 8 пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один військовий ЗСУ поранений минулої доби на Сході. Це оновлені зведення штабу об'єднаних сил. Там зафіксували 13 порушень режиму тиші з боку бойовиків. Російські найманці атакували із мінометів 82-го калібру біля Зайцевого. Оборонців Водяного обстрілювали із гранатометів. А позиції захисників Новотроїцького і Авдіївки з кулеметів і стрілецької зброї. Президент США готовий за потреби приєднатися до переговорів щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це Дональд Трамп заявив у Вашингтоні, відповідаючи на запитання журналіста Української служби «Голосу Америки» щодо нормандського формату. Напередодні, після повернення українських бранців до Києва, очільник Сполучених Штатів зазначив, що це, цитую, «величезний крок до миру». Нещодавно відбувся обмін полоненими між Росією та Україною. Я вважаю, це дуже великий крок і дуже хороший крок. Якщо учасникам перемовин потрібно, щоб я долучився, я б так і зробив, але справді днями відбулась дуже і дуже позитивна подія. В Офісі президента України сподіваються на ще один обмін полоненими до кінця року. Про це розповів помічник Володимира Зеленського Андрій Єрмак в інтерв'ю «Українській правді». За його словами, необхідно зробити все максимально швидко. Раніше український омбудсмен Людмила Денісова повідомила, що загалом у списках на обмін 150 громадян України, 35 звільнених – це лише перша група. Нагадаю, 7 вересня Україна та Росія обмінялися бранцями за формулою 35/35. У новий навчальний рік зі старими проблемами. Школу в селі на Херсонщині пошкодило під час буревію ще в червні, але за ремонт досі ніхто й не взявся. Чому не полагодили покрівлю, дізнавалася Марина Михайловська. Тут ми посчитали 800 шиферів. Дах козачила гірської школи більше нагадує решето. Шифер та перекриття зруйнувала негода. Буревій пронісся Херсонщиною на початку літа. Це весь полопан, потріскався, полопався. Того, що його підривало вітром, ураганом, коли залетів, то такий ураган був, що це страшно було. Дуже страшно. Дуже страшно, там дощ йшов, дерева ламало, все це трощило. Страшно було дивитися. Весь шифер підняти. Весь ці гвозді, все попідривано. Директор каже, в одному з корпусів зруйнована третина покрівлі. В перший день почало рвати оцей новий шифер. Він летів, і оці вікна всі були побиті. На горішньому поверсі розташовані актова зала, бібліотека та класи. Особливо негода пошкодила кабінет української мови. Наслідки літніх дощів ліквідовували батьки та техперсонал. Бік класу дуже затік. Спочатку це не було так видно, але коли ми прийшли вже на роботу, вийшли з відпусток, весь бік буквально затік водою до самого майже низу і крився цвілюкою, яка смерділа так, що дітям неможливо було тут вчитися. Перший, другий поверх там в нормальному стані. Ну, опять же, третій поверх, якщо йде осінь, зима, не дай Бог дощ, то ми ж прекрасно розуміємо, що ці всі опади будуть падати з третього поверха на другий, відповідно на перший. І діти будуть вчитися під зонтиками, тобто школа не накрита. А от в районному управлінні освіти вважають, зруйнований дах навчанню не завада. Жодного заключення ніхто з жодної служби не приймали рішення про надання статусу цієї школі аварійною. Прийняли рішення про те, що оцей поверх, там, де він постраждав, якісь є затікання, ми їх вилучили з навчального процесу. Районні чиновники вже розробили план капітального ремонту. Наразі його вивчають експерти. Коли проект затвердять у Херсоні, а потім ще й в Києві, невідомо. На відновлення потрібно 6 мільйонів гривень. Є лише третина. Відремонтувати покрівлю обіцяють до зими. До того часу класи з третього поверху перенесуть нижче до вільних приміщень. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Херсонська область. Миші, які падають на голову, а ще грибок та холод. У таких умовах працюють листоноші в одному із сільських відділень Укрпошти на Львівщині. Чому не можуть відремонтувати приміщення, знає Христина Гашенко. Облуплена штукатурка, вирвана розетка та грибок на стінах – це інтер'єр невеличкого відділення Укрпошти селища Запитів на Львівщині. Сидимо, чим бац, ми думаємо, що таке, поверталися з дівчатами задня, тут ми ще попадали нам на голову.
Зимою тут взагалі сиро, холодно, тому що там чуть-чуть нас підігріє. А ще, врахуйте, ми тут намерзнемося раз, а село йдеш холодно другий раз. Працювати в таких умовах та ще й за 1900 гривень, а це півставки, люди відмовляються, розповідає керівник відділення, котра ще й розносить листи. Ще я звільнюся, відділення закриється повністю. Тому що наразі нема таких людей, які би хотіли, от і мають можливість йти сюди. Місцеві селищні раді кажуть, могли б допомогти відремонтувати приміщення. Якщо потрібна буде якась допомога з бюджету, то це треба розглядати, чи ми це зможемо зробити. А якщо треба так робочою силою чи йти звертатися десь до підприємців, ми можемо і такі питання розглядати. Але нам потрібно, щоб була їхня, щоб вони почали робити, а ми їм допомагаємо. Відремонтувати уже найближчими днями обіцяє керівник Укрпошти Львівщини Микола Рустов. Каже, гроші є. А ось чи підвищить зарплату працівникам, інформації немає. Звітують, цього року її вже піднімали двічі по 6%. А от скільки отримує керівник Укрпошти Львівщини Микола Ростов, говорити не хоче. Яка зарплата у вас? Ну, в мене я декларацію даю, будь ласка, можете подивитися. Ну, зарплата, яку як мене оцінюють, скільки мені платять. Відповідно до декларації Ростова, його роботу у 2017 році на посаді директора Укрпошти у Львівській області оцінили в 952 617 гривень. Тобто у місяць керівник обласного державного підприємства отримав майже 80 тисяч гривень. Щоб високі зарплати були не лише у керівників, а й в листонож, треба реформувати підприємство, вважає фінансовий аналітик Олексій Кущ. Єдиний путь, це, на мій взгляд, це об'єднання якраз почти Ощадбанка в єдиний український государственний почтовий банк. В таком случае этот объект он был бы интересен для инвесторов. Пока это только концепции, которые как бы есть у экспертов, но они не реализовываются в государственных каких-то программах. То есть на уровне государства пока нет желания розкручувати і капіталізувати Укрпошту. Допоки аналітики говорять про реформи, керівник Укрпошти Львівщини звітує про успішність та прибутковість підприємства. Втім, коли позитивні кроки відчують листоноші, невідомо. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, Юлія Жешко, телеканал Інтер, Львів. У Харкові напередодні по всьому місту шукали вибухівку. Повідомлення про замінування надійшли на електронну пошту поліції. Йшлося про 7 лікарень, 17 торговельних центрів, усі дитячі садки та школи міста. Правоохоронці перевірили вказані об'єкти і небезпечних предметів не знайшли. Унаслідок стрілянини у нідерландському містечку Дордрехт загинуло 4 людини. Вогонь у житловому будинку відкрив поліцейський. Загиблі двоє дітей, 8 і 12 років, а також дорослий чоловік. Ще одна жінка поранена, її ушпиталили. Сам поліцейський скоїв самогубство на місці трагедії. І що спричинило злочин, наразі встановлюють слідчі. У Варшаві відбулась щорічна виставка французьких бульдогів. Власники представили понад 600 вихованців. Доки чотирилапі граються між собою, їхні господарі обмінюються досвідом розведення породи. Французький бульдог, попри назву, походить з Англії і є метисом звичайного бульдога та французького мисливця на пацюків. У Польщі ця порода – одна із найпопулярніших, тому захід провели саме тут. Ми збираємося тут з 2003 року. Тоді французькі бульдоги були рідкісною породою, тому нам цікаво було спілкуватися з її прихильниками. Згодом на події стали приїжджати усе більше учасників. Мені пощастило з улюбленцем. Він спокійний і дружній. Загалом бульдоги не такі ніжні, як може здатися. В цих собак сильний характер, тому важливо виховувати їх у правильній атмосфері. Південно-корейські винахідники презентували роботів, які можуть замінити домашніх тварин. Одні з них зі штучним інтелектом можуть розпізнати людські емоції, слухати і підтримувати розмову. Інші складуть компанію для домашнього улюбленця – собаки чи кота. Ця модель уміє гратися із твариною і в помешканні, і на вулиці. Керувати пристроєм хазяїн може за допомогою додатку в смартфоні. Я бажаю вам ніколи не знати самотності, щоб не доводилося залучати роботів. Чекатиму вас в цій студії рівно о 9:00.